Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 січня понеділка. Сьогодні у випуску. Україні загрожує громадянська війна, якщо опозиція не домовиться з президентом. Про це на прес-конференції заявив журналістам Геннадій Мінаєв. Журналісти Сумщини виступили проти законів, прийнятих Верховною Радою в ручному режимі. Богоявлення або водохрещі в йорданських купелях прийшли очиститися сотні сумчан. Негайне скасування законів, прийнятих парламентом 16 січня, круглий стіл за головування президента, тверезість політиків з обох боків барикад. Лише в такий спосіб, переконаний міський голова Сум, можна стабілізувати ситуацію в країні. Інакше, говорить Геннадій Мінаєв, громадянська війна в Україні неминуча. Свою прес-конференцію з приводу політичних подій в країні мер починає з цитати англійського поета Джона Мільтона. На його думку, вона найкраще характеризує можливі наслідки процесів, що сьогодні відбуваються в Україні. Нація, яка не може управляти собою, буде перебащена другими правителями, яких вона не вибирала, і буде служити їм не добровольно, а проти своєї волі. Відповідальність за останні події в столиці сумський мер не знімає ні з кого. За його словами, опозиція за 2 місяці протистань не випрацювала жодного принципового рішення і не виграла жодного парламентського питання. Не змогла запропонувати українцям нічого, крім постійного оголошення страйків. 16 января Тягнібок заявляє, парламентаризм в Україні сьогодні помер, тепер слово має сказати вулиця. Сказав? Сказав. Яценюк на Майдані вчора говорить, лідер у нас народ. Правильно? Правильно. І от тепер люди, які стояли на Майдані 2 місяці, які вірили в тому, що можуть змінити ситуацію в Україні, вспомнять о європейському виборі, вони йдуть і рішають. Стратегічною помилкою влади назвав Мінаєв закони, прийняті парламентом 16 січня, адже впевнений, не можна звужувати загально прийняті норми демократії. Змінити ситуацію, на переконання очільника Сум, в силах лише президент. За год до президентських виборів в Україні не стало де-факто опозиції. Всі лідери опозиції себе повністю скомпрометували. Народ за ними не пойде. І за год до президентських виборів в Україні не стало парламенту. Президент України должен сьогодні, 20 января, знайти спосіб скасувати ці закони. Президент, гарант Конституції, він должен знайти, обязан знайти сьогодні вихід із создавшейся ситуації. Тому що на сьогоднішній день, повторюсь, де-факто і де-юре, поки він є легітимною ветвью власті в нашій країні. 20 січня – час ще для глави держави, говорить Геннадій Мінаєв. Сьогодні варто повернутися до європейського вибору українців, про який всі забули. Президент має з'язувати питання з урядом, який або йде у відставку, або терміново відновлює переговорні процеси з Європою, та почати переговори з політиками з обох боків барикад. Лише в такий спосіб можна врегулювати ситуацію, переконаний мер Сум. Політики, одумайтесь, обнуліть сьогодні до кінця дня ситуацію і садіться за стіл переговорів з президентом. І президент має самостійно вести цей стіл переговорів. В противном случае гражданская война в Украине неизбежна. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Учасники вчорашніх сутичок в столиці не були провокаторами. Про це під час прес-конференції повідомив народний депутат України Олег Медуниця. За його словами, виступити у протистоянні з правоохоронцями людей змусив вічай. В той же час нардеп вважає, що методи, які обрали протестувальники, не були правильними.
Народний депутат збирався прозвітувати перед журналістами про свою діяльність у Верховній Раді. Але через останні події у Києві, де мали місце криваві сутички протестувальників з міліцією, вирішив змінити тему прес-конференції. Олег Медуниця розповів, що на сьогоднішній день ситуація вийшла з-під контролю як влади, так і опозиції. Реальна ситуація вийшла з-під контролю і опозиції, і влади. Влада досі робить вигляд, що нічого не відбувається. Звичайно, я не в захопленні від того, що хтось підпалює автобуси чи жбурляє каміння. Але люди доведені просто до відчаю. Люди розуміють, що вони просто їх розриває голову. Як далі жити в цій країні з такими законами? Народний обранець схвалює початок переговорів між владою та протестувальниками, але особливих сподівань на них не покладає. Він переконаний, головне завдання сьогодні – тримати Майдан мирним способом. Будемо продовжувати все робити, що робили раніше. Наш план дуже простий, коли там говорять, нема плану, нема плану. План простий. Тримати Майдан як можна довше і організовувати звідти контратаки на владу. Абсолютно мирні, прозорі. Ну, якщо нам влада дасть щось мирне в цій державі, проводимо. Олег Медуниця, як член бюджетного комітету Верховної Ради, висловив своє негативне ставлення до прийнятого 16 січня державного бюджету. За його словами, не слід вірити тому, що головний фінансовий документ має соціальний характер. Адже цифри, які в ньому закладені, нереальні. Дві базові величини, які називаються мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум, зростають лише з 1 липня. Це перший державний бюджет, який прийнятий, і 1 січня нічого не виростає в цих величинах. Як правило, додавали хоч по мінімуму. Очевидно, що цей бюджет, уже те, що відбувається зараз з курсом, те, що відбувається зараз з економікою, з ростом цін, ці соціальні, збільшення цих соціальних виплат просто буде проковнуто інфляцією вже дуже скоро. Народний депутат зазначив, що невідома доля 30 мільйонів гривень, які заборгувала Сумам державне казначейство. За його словами, у пояснювальній записці до бюджету про це не йдеться. Дмитро Сіманенко, Руслан Павлов, АТВ. Закони, прийняті Верховною Радою України 16 січня, захищають суверенітет та конституційний лад. Про це сьогодні під час круглого столу наголосили представники кількох сумських громадських організацій. Вони переконують, внесені законодавчі зміни не суперечать європейським демократичним стандартам. Офіцери, перевізники, юристи, громадські діячі сьогодні за круглим столом запевнили, новоспечені закони, що прийняла Верховна Рада, мають всі підстави на існування. Якщо за екстремізм наклеп відповідають в Європі, чому Україна є виключенням? Наприклад, той закон про внесення змін до закону про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян, який направлений на заборону зловживання, скажімо так, мітингами, тобто забороною знаходження на мітингах в шоломах, також з кийками, мати з собою фейерверки і тому інше. Тобто це закон чітко передбачає захист, направлений на захист прав громадян, тому я вважаю, ці закони, вони є доцільними і не суперечать євростандартам. А хвилю обурення в країні, вважають учасники круглого столу, викликала банальна відсутність правової культури громадян. С профессиональной точки зрения еще сказать о законе по поводу движения в колонии. Там 5 машин, там начинают сейчас троллить, что как это так, мы там в баню едем, вот мы запросы делаем. Так вот, в правилах дорожного движения, по-моему, статья 25, там конкретно сказано о движении в колонии не более 5 машин. Все, что более 5 машин, пожалуйста, ЕЗАИ, обращайтесь. И эта практика, она же, если это перевозчики официальные, она же практика это постоянно соблюдалась. Введення поняття іноземних агентів, говорять представники громадськості, мають на меті чітку регламентацію, а не утиск прав. Це змусить левову частку громадських об'єднань зупинити діяльність, адже більшість з них лише дестабілізують ситуацію в країні. Те поправки и законы, которые были приняты, в частности, вот по иностранным агентам влияния, они не запрещают существование самих общественных организаций. Они просто касаются вопроса отчетности. То есть во всех вопросах, которые они проводят, все те акции, все те деньги, которые они получают, правительство просит, чтобы было понятно, куда они тратятся, на какие цели.
Підстав для побоювання у сумлінних журналістів також немає, запевняють учасники круглого столу. Лише необхідно розмежовувати. Є свобода слова, є наклеп, є надання недостовірної інформації. Тому я вважаю, особи, які розуміють, які вони преподносять інформацію, тобто якщо ця інформація виходить, яка не підтверджується фактами, є недостовірною, тому ці особи можуть побоюватись чинного законодавства, тому що чинне законодавство чітко захищає свободу слова. Представники громадських організацій говорять, нині є вихід зі штучно сформованої ситуації в державі. По-перше, вести надзвичайний стан, по-друге, наводити в країні лад в рамках чинного законодавства. Ніна Паустовська, Сергій Мілевський, АТВ. Сумські журналісти підписали звернення до своїх українських колег та міжнародної медіаспільноти щодо незгоди з положеннями низки законів, прийнятих без читань та обговорень 16 січня у парламенті. Свобода слова закінчилася? Таке питання представники ЗМІ взяли за назву круглого столу у сумському прес-клубі. Місцеві журналісти одягли захисні каски та пов'язки на знак незгоди із законами від 16 січня. На думку головного редактора газети «Панорама» Євгена Положія, нововведення ставлять під сумнів існування професії журналіста в Україні. Якщо ця купа законів вступить у дію, то реально писати про щось буде дуже складно, тому що навіть, я думаю, що згадування прізвища міліціонера – у газеті можна буде вважати збором інформації про нього. Ось. Тобто ми змушені будемо друкувати лише прес-релізи, які нам надають. Закони ці унеможливлюють нашу працю. Да. Тобто ми можемо тепер працювати, розміщати прес-релізи офіційних органів і прогноз погоди. І то, я так розумію, прогноз погоди сприятливий для влади. Що все хорошо, сонечко, да, бо як морози, це ж теж може бути як наклеп, да, які морози, як у нас такий лучезарний президент. Заступник головного редактора газети «Данкор» Влад Івченко впевнений, влада маскує репресивні методи під європейські норми. Все робиться так нахабно і так брехливо, що от в цьому є якийсь такий бандитський форс. І тут згадується одразу біографія президента. Да, і я думаю, що коріння того, що відбувається, тут. Вони брешуть, що та такі самі закони діють в Європі. Да. Це, да, да. Це не заважає, причому, хлопці, ви ж сказали, що Європа вам, ну, вона погана, да? В Європі все погано, ви ж не хочете в Європу, ви ж кажете, що там є Європа, да, там і те, і все не так, і традиційні цінності там відкинуті, вот, і ви хочете в Росію. Ну ні, вони приводять Європу. На думку ведучого аналітичної програми «Дзеркало» на каналі АТВ Сергія Олєщенка, деякі норми нових законів можна було б сприйняти, але… Деякі моменти в цих поправках, я навіть в інших умовах був би з ними згодний. Наприклад, якщо ти йдеш висловлювати мирний протест, то немає потреби одягати в нормальному суспільстві каску або ховати своє обличчя. Але в умовах нашого суспільства, де ми бачимо наступ на права звичайних громадян, де ми бачимо владу, яка діє тільки у власних інтересах, ми не можемо сприйняти навіть ті положення, які в інших умовах ми б вважали за нормальні. Власний кореспондент газети «Україна молода» Алла Федерина переконана, усі ці новації – підготовка до президентських виборів 2015 року, адже обмежить поінформованість громадськості щодо статків перших осіб держави. Громадське телебачення надрукувало схему, чи, верніше, опублічило схему зв'язків бізнесів, в тому числі великий бізнес пана Захарченка, який очолює наше Міністерство внутрішніх справ. Да? Можна подивитися на сайті, побачити ті всі бізнесові зв'язки. Звісно, не потрібні ні журналісти, ні громадські організації. Хай ці мовчать і благоденствують. І правда нікому не потрібна. У зв'язку з веденням прицільного вогню з боку міліції по медійниках в ніч з 19 на 20 січня на вулиці Грушевського у Києві відомі сумські журналісти Алла Федорина, Віталій Кохан та Сергій Ханін, члени інформаційної ради при управлінні МВС у Сумській області, оголосили про вихід з цього об'єднання. А вже 21 січня журналісти знову зберуться разом, аби передати свою заяву губернатору. Ігор Стрільцов, Юлія Зеленська, Руслан Павлов, АТВ.
Християни відзначили водохреще. Воно є третім у завершальному різдвяно-новорічному циклі та одним із 12 головних церковних свят. У цей день віряни згадують хрещення Ісуса Христа Іоанном Предтечею у річці Йордан. Водохреще ще називають богоявленням або ж просвітленням. Саме після хрещення у віці 30 років Ісус Христос розпочав активно служити людям і проповідувати добро. До свята у Сумах підготували кілька десятків йорданей. Саме так звуться хрещенські купелі – одна із найбільших традиційно біля Харківського мосту. Щороку сюди приходять сотні сумчан, не виключення і цей рік. Аби свято не затьмарив нещасний випадок, вже зранку на березі річки чатують медики, представники МНС та водолази. Останні перевірили дно на придатність до купання. Через те, що лід надто тонкий, рятувальникам вистачало роботи і на суші. На вид, вроді би, льод є, а льда, як такого, нет. На нього становишся, він одразу провалюється. Сьогодні був звичайно чоловік із води, провалився, але, слава Богу, живий залишився. Тому треба бути предельно бути акуратним і щоб не було фанатизму у всіх громадян, які в цей святий день завершають купель у ледяній воді. Після літургії, що відбулася у Спасо-Преображенському соборі, віруючи на чолі з духовенством, рушають хресною ходою до річки Псел. Тут, за давньою православною традицією, архієпископ Сумський та Охтирський Євлогій здійснює водосвятний молебень. Духовная радость, которая питает нас сегодня, Господь, и радует, пребывает в нашем сердце. Пусть благословение крестившегося в Атаке Орданске пребывает над нашим городом, пребывает над нашей нынкой Украиной. Друга назва свята – Богоявлення. Адже коли Ісус хрестився, почувся голос Бога, і Святий Дух білим голубом з'явився перед людьми. Світу вперше була явлена Свята Трійця. Нам необходима действительно помощь Божья и вера. Вера в нас с вами, потому что мы, православные люди, сделаем все возможное, чтобы у нас на Сумщине и на Украине был мир, спокойствие и любовь. Крепкого-крепкого вам здоровья, с праздником, спасибо Господи, Владыка. Буквально за день до хрещення на зміну плюсовій температурі прийшли справжні морози. Втім, бажаючих зануритися у купель холоднеча не злякала. Люди вірять, якщо скупатися у крижаній воді, не будеш хворіти увесь рік. Тепло, взагалі, дуже здорово, все супер, всім советую. На щастя, на здоров'я, от, самочувствие просто супер. Перший раз? Да, як будто літо, ні, не перший, вже п'ятий раз. П'ятий раз, і я буду продовжувати. Ой, клас, супер, водичка. А взагалі холодно дуже. Хорошо, бодро. Здорово, взагалі, перший раз. Не передати словами просто. Класна водичка, обалденна. Тепло, хорошо. Надеюсь, що Бог дасть здоров'я в цей світлий великий праздник, і нам буде все хорошо. Ми ніколи не заболеємо. З утра мороз був, думав, що вода холодніша, бо ну, люди вже так, якби жвало вже. Все отлично вообще. Ощущение великолепно, очень великолепно. Чувствуешь себя другими людьми вообще, помогло, реально. Не, очень хорошо, очень бодрит. Тики на зубах. Всем советуем. Уже лет 12 купаюсь, нормально все. Болить не болею. Вважається, що на водохрещу вода набуває цілющих властивостей. Нею вмиваються, у неї пірнають та беруть із собою додому, як символ очищення та позбавлення від гріха. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Артем Лубенець, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. До зустрічі!